Продукцію закарпатських виноробів, пасічників та сироварів представили в Ужгороді у рамках святкування Дня міста. Виставку-продаж розгорнули в культурно-історичному центрі «Совине гніздо». Там, зокрема, можна було придбати натуральний мат та продукти бджільництва. Я пасічник п'ятого покоління. Да, у нас династія пчеловодів. Так. Сам я живу в Мукачеві, а якби у мене діди-прадіди по цілій області. В кожному районі там, допустимо, пасіки у нас стоять. Діду мій згадів, що один, другий з Тятівщини. Є Горянський із пасі гірських лісові трави, є липа, мед з липи, є акація, будь ласка, представлені, і різні медові сорти досить смачної, вироби з меду. Ціни починаються від 150 до 200 гривень, в зависимості, який мед. А пан Юрій спеціально приїхав із Рахівщини і привіз різні види сиру. Каже, вдома має цілу отару овець. Тримаємо 400 голов овець. Робимо сир, бринзю і урду. Торгуємо по ярмарках, тому що на ринок воно не дуже так іде, а по ярмарок воно трошки краще. В Ужгороді, Мукачеві на ярмарку дуже файно люди купляють, тому що ми трошки ціни відступляємо і люди дуже файно купляють. Крім того, на ярмарку було чимало видів ковбас, вина, солодощів та іншої продукції. Можна було сторгуватися і купити значно дешевше, ніж у крамницях.